Всім привіт, дорогі друзі! Київське Динамо зовсім скоро зіграє матч-відповідь проти Штурму, і сьогодні в відео ви дізнаєтеся, де ви зможете подивитись матч безкоштовно, і не тільки безкоштовно, і взагалі, де все це дійсно буде відбуватися. Також ми дізнаємось, хто потрапив в заявку на цей матч, тому що там є деякі питання до деяких футболістів, чи вони будуть грати чи ні. Ну і постараємось прогнозувати, чи все-таки Динамо зможе пройти далі і потрапити, скоріш за все, на Бенфіку чи ні. Свої прогнози, друзі, прямо зараз в коментарі напишіть вашу думку. Динамо Київ зможе пройти Штурм? І якщо так, то далі, скоріш за все, на Динамо чекає Бенфіка. Пишіть уже наперед прогнози по Бенфіці. Але все-таки потрібно нам дізнатися, чи Динамо взагалі зможе пройти цей Штурм. Це станеться вже зовсім скоро, тому перед початком поставте лайк, підпишіться на канал, хто цього ще не зробив. Ну і давайте розпочинати. У вівторок, друзі, 9 серпня, Київське Динамо проведе матч-відповідь в третьому кваліфікаційному раунді Ліги Чемпіонів проти Штурму. Перший матч закінчився з рахунком 1-0, Динамо перемогли, все добре, номінально домашній матч, круто. Далі будемо грати на виїзді, матч пройде на стадіоні Грац-Лібенау в австрійському Граці. Матч розпочинається в 21:30 і транслятори, давайте з цього розпочинати, транслятори всі ті ж, але прикол в тому, що Мегого вже, Сетанта, я вже їх просто путаю, Сетанта буде показувати офіційно цей матч на своїй платформі, але вже за платну підписку, тобто вона там коштувала, по-моєму, 20 гривень до 5 серпня, не знаю, зараз, можливо, вже 109. Але потенційно вона буде коштувати 109 гривень. Також хочу відмітити, що не тільки Сетанта буде показувати на своїй ТТ-платформі. Тобто телеканали Сетанта, вони ж доступні не тільки на їхній платформі. Є там на Мегого, на інших різних ще сервісах. Тому там, в принципі, теж може бути доступна ця трансляція, якщо у вас є підписка там на той же Мегого і ви не хочете Сетанту ще підключати. Також, якщо у вас немає ніяких підписок на різні OTT-платформи, є загальнодоступний телеканал 2+2, який покаже гру безкоштовно, да, але з затримкою в 15 хвилин. Це гарний варіант взагалі для тих людей, яких не, ну, знаєте, які не користуються цими інтернет-платформами, де показують і ті чи інші футбольні матчі, ті чи інші футбольні чемпіонати. Да, є канал там 2+2. Я не знаю, ось напишіть в коментарі, тому що я вже давно телевізор не дивлюсь. 2+2 він взагалі безкоштовний чи ні? Чи він тільки теж в підписках якогось є? Ось мені цікаво, напишіть в коментарі прямо зараз. Але показувати матч з затримкою в 15 хвилин, ну, це не для мене, тому що я ж проводжу теж матчі, тобто прямі трансляції, і мені проводити пряму трансляцію, дивитись на 2+2 затримкою 15 хвилин, ну це просто жах. Для чого це все робить канали 2+2, але, ну, що є, то є, друзі. Також, знову ж таки, я вже сказав, що буде в мене пряма трансляція, буде аудіотрансляція, ми з вами перед грою будемо дивитись основні склади, будемо давати прогнози і обговорювати цю гру посеред матчу. Також, да, під час гри пряма трансляція буде йти, для вас буду коментувати, ну, як коментувати. З вами буду спілкуватися, взаємодіяти, будемо разом вболівати за Київське Динамо. Тому приєднуйтесь до нашого каналу, заходьте на прямі трансляції. Матч буде о 21:30, тому пряма трансляція на нашому каналі десь стартує о 21:00 приблизно. Ну а щоб не пропускати ці прямі трансляції і огляди на матчі на нашому каналі, то також підпишіться на Телеграм, тому що в Ютубі не завжди приходять сповіщення про початок прямої трансляції чи виходу відео, а в Телеграмі, ну, я думаю, що сповіщення працює краще, ніж в Ютубі. На жаль, да, Ютуб ще не дуже до цього дійшов. Поговорили ми про те, де дивитися матч, а тепер давайте трішки пофантазуємо. Ось Динамо Київ, да, давайте все-таки представимо, що Динамо пройшли Штурм, і далі вони будуть грати з переможцем пари Бенфіка-Мітюла. Ну, ми приблизно розуміємо, що це буде Бенфіка, тому що вони і так переграли суперника з рахунком 4-1 в першому матчі. Друзі, чесно, я вже давав прогноз в одному із відео на нашому каналі, те, що Динамо не пройде в Лігу Чемпіонів груповий етап після того, як я дізнався, що там буде Бенфіка, тому що я подивився гру Бенфіки, друзі, шансів нема. Чесно, з тою грою, яка є зараз у київському Динамо проти Бенфіки на даний момент, ну, нам допоможе тільки якесь чудо, якась червона картка, якесь пенальті, якийсь неймовірний, знаєш, неймовірна нереалізація суперника. Тобто оці всі фактори, якщо в одному матчі вони будуть збіжуться в один матч, да, де буде грати Київське Динамо і проти суперника буде використане, то тоді Динамо Київ, звісно, матиме шанси пройти.
пройти, можливо, десь якось. Тому що по якості гри, так подивитись на київське Динамо, чесно кажучи, ні в матчі з Фенербахче, ні навіть в виграному матчі проти Штурму, Динамо себе не показало так, як потрібно себе показувати в Лізі Чемпіонів. І, звісно, Динамо Київ – це команда більш Ліги Європейської, як на мене, тому що ну, там у Динамо більше шансів пройти якомога далі, а в Лізі Чемпіонів більше шансів заробити грошей. Тому, звісно, ми розуміємо, що пріоритети в грошах вони більші, і Динамо буде старатись. Ми будемо болювати за Динамо. Я не кажу, що шансів нуль. Шанси вони завжди є. Але є деякі збіги обставин, є деякі моменти, за яких Динамо все-таки зможе пройти. Ну, я в це чесно не вірю. Якщо Динамо пройде, це буде сенсація. Якщо Динамо пройде Бенфіку, це сенсація. І це факт. Тому пишіть свою думку по цьому можливому протистоянню в плей-офф Ліги Чемпіонів. Тепер давайте коротко по заявці, тому що ми знаємо, Циганков не грав, хоча був заявлений і вже був в основному складі на матч проти Штурму. Циганков отримав пошкодження, але в заявці він є, тобто він, я думаю, зіграє. В заявці два форварди, Владислав Ванат і Бєсєдін. Зіграє, скоріш за все, Бєсєдін. Давайте ось по складу дійсно пройдемось, хто зіграє реально в основному складі в матчі проти Штурму. Я думаю, тут гадати не потрібно. Зіграє, звісно, все, ну, Бущан, Забарний, Попов, зліва у нас грає Дубінчак, справа у нас грає Кіндзьора. Да, в атаці, якщо з Циганковим все добре, він грає в атаці, хоча зараз не поставити Караваєва, це теж буде, ну, якось незрозуміло, тому що реально чувак за два матчі забив два м'ячі в Лізі Чемпіонів. Це, я не кажу, що Циганков поганий, ну, Караваєв якось більше забиває, ну, ви можете зі мною погодитись, я думаю, зараз, тому тут пишіть, до речі, от кому ви віддали перевагу, тому що, ну, да, Циганков там 25 лямів на Трансфермарк коштує, але чи грає ці гроші в футбол, ну, не факт, тому що ми побачили, Циганков ніякий в обох матчах. Так, він десь на команду грає непогано, але, ну, сам він поки що нічого створити не може. Тому в центрі поля, звісно, скоріш за все, буде той же самий Шапаренко, той же самий Сидорчук і, ну, не знаю, чи то буде хто зліва, тут цікаво, Шепелєв, Буяльський, звісно, вище буде, а зліва, скоріш за все, буде або Шепелєв, або Гармаша, тобто туди можна ставити футболіста для того, щоб чисто тупо закрити зону, да і все. Динамо немає, там може зіграти Ванат, але Ваната, я так розумію, Луческо розглядає все-таки як сменщика Бєсєдіна, але Бєсєдін – це жах, друзі, Бєсєдін – це не форвард для київської Динамо, Бєсєдін – це приговор, як для мене, тому не знаю, чесно кажучи, але, ну, є також в заявці в київського Динамо, хто там, центральних захисників, там є Бурда, є Микита Кравченко, Олександр Тимчик є, поки що ми його ще не бачили, є Сирота, є Антон Боль. Півзахисники, ну, якщо не брати основних, я беру тих, які є на заміні, Андрієвський, Гармаш, той же Караваєв, Царенко і Яцик. Царенко, Яцик, чесно, не знаю, я їх не бачив в основних матчах, тому подивимось, ось така заявка з 25 виконавців Луческу взяв на матч зі Штурмом. З цим розібрались, друзі. Далі коефіцієнти. Давайте подивимось, хто все-таки фаворит. Та саме на матч відповідь, да, не на прохід. На прохід, в принципі, фаворит київське Динамо. Але саме на матч відповідь, ось на парі матч, зараз дають коефіцієнт на перемогу київського Динамо 3. Рівно 3, 3.05, якщо бути точнішим. А в основний час, якщо на перемогу Штурму брати, то це 2.44. Тобто Штурм в себе на полі виглядав фаворитом, да і в принципі вони себе досить непогано показали в першому матчі, навіть тільки в першому таймі, бо в другому таймі Динамо трішки краще, все-таки взяли м'яч під контроль і не дали Штурму хоч щось створити. Тому, в принципі, фаворит на прохід Динамо, але букмекери все-таки розглядають варіант, що там не все так буде просто для київського Динамо в плані перемоги, прям навіть в другому матчі. І тому, якщо ви хочете зробити свій прогноз, переходьте за посиланням в описі на парі матчі, отримуйте бонус 2500 гривень. Також в закріпленому коментарі теж посилання залишу. Ну, якщо дати вже свій прогноз, друзі, то, чесно кажучи, мені здається, що в цьому матчі теж Динамо не буде просто, як і в любому матчі київському Динамо в цьому сезоні офіційному. Я думаю, що буде нічия в цьому поєдинку. Гольова нічия, мені здається, 1-1. Можливо, щось більше, але Динамо все-таки не програє, але Динамо навряд чи переможе, тому що Динамо, скоріш за все, приїде більше утримувати той результат, який є, а якщо і вдасться забити, то взагалі супер буде. Це буде класно, і, знаєш, питань до Динамо тоді не буде, тоді просто можна буде утримувати ще рахунок в першому матчі, і цей рахунок, який ще Динамо зробить, якщо зробить, звісно. Якщо Динамо, звісно, пропустить перше, то це буде проблемно, але мені здається, в Динамо знайдеться ресурсів, Луческу знайде ресурсів,
ресурси для того, щоб зрівняти рахунок, якщо це буде потрібно. Тому мій прогноз це нічия, гольова нічия, тут можна брати обидві заб'ють і ще якісь прогнози. Тому, друзі, пишіть, що ви думаєте на цей рахунок. Я вважаю, що Динамо пройде далі. Я вірю в київське Динамо саме в цьому матчі. Ну, а в слідчому етапі, я думаю, що шансів Динамо дуже мало. Ось така моя думка. Тому свою думку пишіть. Дякую вам за перегляд. Ставте лайк на перемогу київського Динамо. Підписуйтесь на канал для того, щоб Динамо пройшли в груповий етап Ліги Чемпіонів. А для того, щоб Динамо вийшли з групового етапу Ліги Чемпіонів в 1/8, підпишіться на Телеграм прямо зараз. Ну, мені здається, це все як комбінація повинно спрацювати. До нових зустрічей, друзі!